Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська, я рада вас вітати. У вівторок, як завжди, ми говоримо про освіту, про молодь, і сьогодні одна з найактивніших представниць молоді нашого Миколаєва і Миколаївщини, наша гостя Анна Ганжу, керівник проєктів Агенції розвитку Миколаєва. Доброго дня. Доброго дня. Я знаю, що ти спокою не знаєш і взагалі завжди з чимось цікавим приходиш, тому що ініціюєш, генеруєш проєкти, ідеї, і те, над чим ви постійно працюєте, воно все спрямоване на те, щоб активізувати, по-перше, молодь, а по-перше, по-друге, довести до ладу все, що навколо нас. І сьогодні саме цій темі присвячена наша розмова. Отже, Ганна, скажіть, що їм сьогодні прийшли? Сьогодні, я знаю, у вас подія, з якою ви прибігли до нас, щоб розповісти і повідомити, і надати нам інструкцію, що далі з цим робити. Дякую. Дякую. Взагалі, дуже рада співпрацювати. Завжди це дуже корисна співпраця, і для нас це також дуже важливо. Зараз хотіла би розповісти про проєкт, який стартує сьогодні вже. Він стартує для наших учнів професійних технічних закладів, а також наших студентів вищих навчальних закладів. Тобто, це для учнів та для студентів. Ну, взагалі, от я тебе трошечки переб'ю. Приємно чути, що професійні технічні заклади також вже до вас підключилися, тому що раніше організації активної молоді, вони більше варилися в своєму соку, більше вищі підключали, але Осторонь залишалася активна, творча і дуже талановита молодь училищ. Тепер це вони також разом з вами, це не може не радувати. Насправді, так, дійсно була така проблема, і ну, порознь трохи співпрацювали зі студентами, з учнями. Наразі ми працюємо у напрямку, коли поєднуємо модулі деякі проекти, програми для того, щоб вони об'єднувались своїм досвідом між собою, тому що дуже активні в нас і учнівські самоврядування, і студентські самоврядування, і взагалі цей проект ефективне молодіжне самоврядування, направлене на те, щоб наша молодь почала співпрацювати між собою, робити якісні соціально корисні проекти для нашого міста. І саме тому перший модуль, який стартує вже сьогодні, він буде проходити саме для такої змішаної групи і студентів, і учнів професійних технічних навчальних закладів. Він буде присвячений темі «Мета». Тобто, як ставити мету, як досягати своєї мети, своєї цілі. Тому саме сьогодні вони будуть вчитися таким азам, такому початку свого шляху у плані як і особистісному, а також і як керівника соціального проєкту. Тому що саме сьогодні вони отримують їх перше домашнє завдання, в якому вони матимуть поставити перед собою свою особисту мету і, звичайно ж, колективну – це соціальний проєкт, який вони в перспективі разом будуть створювати і робити. Яким чином ви заохочували чи запрошували молодь на цей модуль? Насправді дуже легко, в цьому нам, як завжди, допомагають соціальні мережі, і також, звичайно, це молодіжна колегія при облдержадміністрації, це також дуже активна молодь, яка є в нашій області, і Рада з питань молодіжної політики при Миколаївському міському голові, тобто це такі великі структури, в які входять, звісно, молодіжні організації, студентські та учнівські ці самоврядування, тому вони нам дуже допомогли у тому, що... Скільки людей приймає в цьому участь? Сьогодні в нас на тренінгу буде приймати участь близько 40 осіб. Скоріше за все, вони будуть поділені на дві групи для більш ефективної роботи. Але я ще хотіла би зазначити, що цей проєкт, він направлений не тільки на учнівську і студентську молодь, яка старша віком там, від 16 років, там, від 17 років, але й на більш молодшу категорію, на учнів шкіл. Тому ми плануємо, що вже незабаром ми запустимо подібний модуль з подібними темами, як і цілі, як і робота в команді, так і імідж, власний імідж лідера особистості, і для шкіл.
для учнівських самоврядувань. А ті 40 чоловік, це всі, хто бажали, чи так, якось відбиралися люди? Це трохи в нас було відбору, все ж таки. Ми обирали найактивніших. Тому я сподіваюся по рекомендаціях також і Ради з питань молодіжної політики, з якою вони співпрацювали, і з молодіжною колегією. Тому тут будуть кращі з кращих. На жаль, ми не можемо абсолютно для всіх провести, тому ми обрали ось ці. Ну, з одного боку, це і вірно, що є якийсь відбір, тому що раптом хтось там лежав-лежав собі на дивані і тут рішив, а чому б мені не стати лідером, але до того ще нічого не зробив і не спробував собі. Тобто це молодь активна, яка себе вже якось проявила, так, яку вам рекомендували, так, що вони хочуть навчатися, будуть навчатися. І скільки от цей модуль тільки сьогодні передбачений? Ні, це буде проходити 3 дні така освітня програма, а потім на них чекає вже робота в їх групах з приводу їх соціальних проєктів та власних цілей. Ну і, звичайно, також в них будуть зустрічі з успішними молодими миколаївцями, які вже досягли в різних сферах своєї мети і в яких можна чогось цікавого і корисного навчитися. А які це миколаївці, наприклад? Наприклад, студентський мер нашого міста, який вже є дійсно такою відомою особистістю для миколаївців, для молодих миколаївців, тому що він дуже добре себе реалізував та реалізує у спорті. Ну і, звичайно, дуже багато соціальних проєктів за ним є, які він реалізував, ставши студентським мером і ще до цього, будучи просто студентом. Тому такий один із прикладів, який буде виступати перед нашими такими студентами нашого такого курсу. Ось. І, звичайно, ще є низка лідерів. Я всіх не буду називати, але ще про одного скажу. Це Денис Яковуник, який дуже у ранньому, скажімо так, віці, коли прийшов до студентського самоврядування, став президентом університету. Зараз ця людина, вона також є стипендіатом міського голови, приклади в цьому. І, звичайно, ну, я не кажучи про дуже багату кількість соціальних проєктів, і, звичайно, останнє його таке досягнення, те, що він вже 2 рази поспіль був обраним головою молодіжної колегії при облдержадміністрації. А хотілося б таке напівособисте питання, як людині, яка також в певних колах вважає тебе успішною, активною і вже тією людиною, яка чогось досягла, так? І тепер вже й вчить когось навчати. От чи є різниця, як ти ставиш мету? Звичайно. Звичайно, обов'язково. Є певні правила, як починаємо ставити мету. Починаємо з чого? Я хочу, так? Чи ну, я хочу, це ми більше ставимо бажання. Угу. Звичайно, на тренінгу ми будемо такі декілька понять будемо вникати в них. Це і мрія, це і наше бажання, і наша мета. Звичайно, що є така дуже гарний вислів, мені він дуже подобається, що мета дорівнює мрія плюс певні дедлайни, сроки виконання цієї мрії, і тут є доля правди насправді, але все ж таки для того, щоб поставити мету, потрібно, звичайно, таку систему SMART приміняти, ну, по прикладу, що ціль має бути завжди конкретною, вона має бути осяжною у часі, це дійсно має бути зважена ціль, яку ми знаємо, що якщо ми будемо робити те і те, ми, звичайно, зможемо її досягти. Так, тому тут є певні критерії. Ага, до бажань, мети, звичайно, і мрії, так? Так, так, тому поступово ми від мрії, від бажань йдемо до нашої мети. Ну, давай на твоєму особистому прикладі. От ти мріяла колись про те, що зараз з тобою відбувається, ну, хоча б приблизно. Звичайно, звичайно. Як це виглядало в твоїх мріях? В моїх мріях, ну, насправді, якщо казати про мої мрії, то можна дійти далеко у дитинство, коли, ну, взагалі, деякі свої дитячі мрії, я дуже рада, що вони почали здійснюватись, втілюватись в життя. І ось одна з моїх мрій була стати головою студентського парламенту, яка мені успішно далася в свій час, коли я навчалася в університеті. І для мене це був, мабуть, один з моїх таких великих кроків у досягненні моєї такої глобальної великої мрії. От ти бачила мрію,
Потім ти собі поставила терміни, Звичайно, так? звичайно, Коли ти це звичайно, маєш зробити? звичайно. Ну, перш за все, я розпланувала ще такі проміжні такі крапки, скажімо так, мрії, проміжні цілі. Ось, і рухаючись цими проміжними цілями, досягаючи їх, звичайно, в мене вийшло дійти до моєї мети, але я хочу сказати, що не дарма наш другий модуль – це робота в команді. І зазвичай для того, щоб досягти певної мети, необхідна команда, яка має певні цінності, такі ж самі, як і та особистість, яка прагне до досягнення своєї мети. І мені дуже пощастило, що моя така перша заповітна мрія, моя мета, вона дійсно була досягнена. Я дійсно тоді стала головою самоврядування, і в цьому мені допомогла моя команда, яка також вірила і в мої сили, і вірила в те, що кожна людина, яка була зі мною на той момент, вона також зі мною досягла своєї мети. Тому що люди потім, там, моя команда, так як голови студентського самоврядування, хтось в мене за спорт був там відповідальний, хтось був відповідальний за навчальні якісь програми додаткові. І ось вони свої мрії також здійснили завдяки тому, що ми разом об'єдналися та ось стали такими лідерами студентського самоврядування на той момент. Повернемося до модулю. Отже, ти говорила, що це перший модуль. Так, звичайно. Далі буде? Другий, так. В нас взагалі один модуль, один день. У нас три модулі по 3 години. Перший модуль, він дійсно направлений на мету. Другий модуль – команда, тому що без команди любий лідер, ну, не є лідером, по суті, тому що необхідна команда. Сам собі лідер так, такий. Так, сам собі лідер – це, ну, якби так, також добре, самодисципліна і все інше, але все ж таки лідер, він є лідером, коли в нього є команда однодумців, з якими вони йдуть до певної мети. Тому робота в команді – це також дуже важливий модуль, на мій погляд, і дуже важливо розуміти, як потрібно працювати в команді, як можна делегувати якісь повноваження, як обирати свою команду. Тому цей модуль буде вже в нас завтра проходити, а вже післязавтра, ну, дуже цікавий модуль, напевно, для молоді – це імідж. Угу. Так, це створення власного іміджу. Ми також будемо вчитися цьому. Нам дуже допомагають експерти, психологи, які приєдналися. Там буде якесь до нас. Таке міні-реаліті-шоу? Ну, щось таке. Насправді буде дуже багато практичних завдань. Вони будуть вживатися в різні образи, вони будуть грати, вони будуть вибирати та також розбиратися у собі особисто, яким саме людьми вони є і дійсно, кими їх вважають інші люди. Тому це така дуже глибока тема, але я сподіваюся, що вони дійсно отримують дуже багато корисних навичок, знань і, можливо, щось нове в собі відкриють для себе на цьому тренінгі. Хто там буде на цьому тренінгі все обучати цьому? В нас є декілька людей, взагалі це психологи. Uh-huh. Тобто ми працюємо вже з дійсними психологами, які вже мають і вищу освіту, які вже є практикуючими людьми. Я не буду називати імен, це буде сюрприз такий, але я скажу, що це дуже у своїх кругах дуже відомі люди, які зголосилися допомогти нам в цьому проєкті, тому що вважають, що молодь має розвиватися та працювати над собою. Тому вони готові на таких соціальних засадах дійсно допомогти нашому проєкту. Що в результаті ви хочете отримати? Через 3 дні. Через 3 дні. Ну, насправді, я хочу сказати, що це не тільки 3 дні, це 3 дні освіти. Через 3 дні, я сподіваюся, що у наших молодих людей, які приєднаються до цього тренінгу, з'являться додаткові навички, які вони отримують у ході цього навчання. І, звичайно, ці навички їм дуже будуть у нагоді, коли ми будемо переходити до наступних етапів. Це, звичайно, і зустрічі з успішними миколаївцями, і взагалі досягнення тих цілей, які вони поставлять. Потім якось початку. Ви будете налагоджувати співпрацю, прослідковувати, що звичайно, з ними далі звичайно. Відбувається. Можливо, десь підтримувати на якихось етапах становлення вже на практиці, тому що теорія – це одне, а практика – це геть інакше. Звичайно, в нас є ментори, які будуть допомагати на всіх етапах, всім командам наших, такі, які сформуються в нас під час нашого тренінгу.
тому обов'язкова підтримка буде, і вона дуже важлива. Тому що ну, є певний час, коли ми, в нас опускаються руки щось робити, ми думаємо, що в нас нічого не вдасться, але завжди потрібно пам'ятати, що коли ми стучимо в якісь двері, з 10 відкривається, на жаль, одна. І це потрібно пам'ятати, тому що тому прийдеться дуже багато, скажімо так, чого опрацювати для того, uh-huh. щоб стати і справжнім лідером, і дійсно досягти своєї мети. І навчитися навколо себе збирати також активних так, і так. вести за собою. Так. Оці тренінги і цей семінар, він взагалі поштовх для нього, що було для нього поштовхом? Вам не вистачає лідерів? Я хочу сказати, що насправді в Миколаєві, і це дуже приємно, в нас дуже багато активних людей. І взагалі ну, в Миколаєві зараз існує ресурсний центр громадських ініціатив, який постійно об'єднує та допомагає активним миколаївцям реалізувати свої ініціативи. І ось я б хотіла би ще зазначити, що якщо буде ще більше активних людей в нашому місті, то ще більше гарних ініціатив буде створюватись, і ще краще наше місто буде ставати крок за кроком. Тому ми сподіваємося, що такими проектами, цей проект ініціювала громадська організація «Волонтера», ми також його підтримали. І я сподіваюся, що таких проєктів буде ще більше. Тому що якщо більше людей буде проходити різні такі корисні навчання, якщо вони будуть створювати або приєднуватись до різних цікавих активностей в нашому місті, то тим більше буде таких активних громадян, які дійсно люблять своє місто і знають, що вони можуть бути не просто такими людьми, які осторонь від uh-huh. того, що відбувається, а будуть активними людями змін, які будуть міняти наше місто дійсно на краще. Ваш ресурсний центр, як приклад, став учасником поштовхом участі Миколаєва в акції всеукраїнському проєкті «Зробимо Україну чистою разом», так? Так. І так, зараз ви над цим працюєте. Що це за проєкт і як всім до нього долучитися? Дуже легко, насправді можна долучитися. Достатньо просто ввести навіть в Гуглі, так, або в соціальних мережах. Це українська акція «Зробимо Україну чистою разом», або є така організація, дуже ініціативна у сфері екології «Let's do it Ukraine». Тому можна це ввести, знайти це. І на сайті взагалі зараз ми будемо намагатися поповнювати карту нашої акції в Миколаївській області. Тому що зараз ми розвиваємо цей проєкт по всій Миколаївській області. Наразі в нас є більше 60 локацій по всій Миколаївській області. Ми сподіваємося, що їх буде близько 200, можливо, і більше. До нас приєдналось дуже багато різних населених пунктів по Миколаївській області і взагалі по місту. Дуже багато різних структур об'єдналося, виходить і громадських активістів, і просто жителів для того, щоб 29 квітня вийти на таке загальноукраїнське прибирання та зробити нашу Миколаївську область, наш Миколаїв чистішим та кращим. Ну, мета проєкту вона зрозуміла з назви і з тої акції, що відбудеться 29 квітня. Але тому передує якась робота? Чи будуть визначатися локації, де саме потрібно прибрати? Ну, тому що можуть вийти там, де вже чистенько так собі постояти, погомоніти і взяти участь в акції. Чи є в нас такі проблемні місця, які потребують особливої уваги? Звичайно, є, насправді вони з'являються і з'являються дуже часто від того, що ми просто відносимося, як то кажуть, потребітелі до нашого міста і просто не доносячи до урни якесь сміття, воно йде в нас на якусь зелену галявину і потім необхідні стають такі суботники. У нас є такі галявини дуже красиві, особливо там, де приватний сектор, де є місця, просто поле, наприклад, так? Воно за всі ці поля зараз дуже гарно прикрашені пакетиками целофановими. Це також видно, вони мають ряд і так весело людям, які їдуть повз них. Чи будете ви звертати увагу не тільки на центр міста, але й звичайно, околиці? Звичайно. В нас будуть проходити, наша акція взагалі буде проходити по всьому місту, ну, як казала вже по області. По місту ми також хочемо сфокусувати свою увагу і на прибережну зону, на рекреаційні зони.
в які дуже часто виходять батьки з дітьми відпочивати. Не завжди вони в чистому належному стані, і саме тому ми збираємось провести ряд таких наших заходів, особливо 29 квітня, це наше прибирання. Ми вже робили нещодавно прибирання на Нижньому Бамі біля заводу 61-го комунара. Також дуже багато сміття було вивезено, але саме 29-го ми хочемо зробити це все вже по всьому Миколаєву. І нашою центральною локацією буде пляжна зона Намив. Це також там будуть і прибережна зона, і коса, тобто весь берег ми плануємо прибрати, це буде наша центральна локація, туди ми будемо запрошувати максимальну кількість людей. І ну, дійсно, так сталося, що прибирання потребують не тільки загальноміські, але й частні такі володіння. Тому зараз, якщо в мене є така можливість, хочу звернутися до всіх людей, які також мають свої такі частні будівлі або якісь магазини. Будь ласка, будьте людьми. По-перше, прибирайте та доводьте все до ладу, дійсно, щоб ваші поряд з вашими там різними магазинами, супермаркетами завжди була чистота, тому що це перш за все і ваше обличчя, і обличчя нашого міста. І якщо кожен з нас буде розуміти, що його подвір'я або його жилого комплексу, в якому він проживає, 9-поверхового будинку, це все належить нам, як жителям. Це все дійсно те, що ми бачимо кожного дня. І ми маємо брати відповідальність на себе. І дійсно бути володарями, скажімо так, не тільки в своїй квартирі, дивитися за тим, щоб там було чисто, а й дійсно у всьому місті і перш за все брати відповідальність на себе ще й за свій двір. Можливо, за свою вулицю, на якій ви гуляєте з дітьми. Так або... і щоденно взагалі пам'ятати про це, не звичайно, тільки в день акції. Звичайно. Тому що в день акції ми можемо піти поприбирати, а потім йти по вулиці. При цьому ми можемо говорити, яка погана в нас влада, яке бурде у нас місто. І при цьому якийсь папірець взяти, не донести до смітника і викинути на вулицю і все. І його понесе далі. І тоді ми будемо чекати, поки за нами приберуть. Так? Так, так. Ну, є така дійсно проблема, що люди чекають, щоб хтось щось зробив за них. А я пропоную, щоб ми дійсно починали брати відповідальність на себе та робити своїми руками. Цей проєкт буде всеукраїнським, він буде звичайно проходити в усіх областях, так? Так, так, в усіх областях України більше мільйону людей дійсно в один день вийдуть на прибирання. І я сподіваюся, що Миколаївська область, як і в минулі роки, була найактивнішою і буде також найактивнішою. Минулого року в нас вийшло більше 20 тисяч осіб на прибирання, цього року ми плануємо більше 25 тисяч осіб, тому я думаю, що така мета в нас є, якщо і я сподіваюся, ми її досягнемо. Ну, а якщо в цей день ще кожен вийде і прибирає біля себе, біля будинку, то це навіть не буде якось враховуватись, головне ж не цифри, головне звичайно, результат, так? Звичайно. Найголовніше – це результат, і головною метою є проєкту не тільки в один день прийти поприбирати, а ще, щоб люди усвідомлювали дійсно те, що вони відповідальні за те, що відбувається і в нашій країні, і на наших вулицях, і в наших подвір'ях. Дякую тобі за надану інформацію. Я думаю, що всі запам'ятали, що 29 квітня ми чекаємо вас на всеукраїнську акцію «Зробімо Україну чистою разом». І долучитися до цієї акції досить легко. Не треба не де реєструватися, просто потрібно вийти в цей день на вулицю, поприбирати біля своїх домівок, в парках, можливо, рекреаційних зонах, допомогти нашому місту стати чистішим, так? Тому що зараз весна і хочеться, щоб все було гарно навколо. Дякую за те, що сьогодні було з нами. Анна Ганжел, керівник проєктів Агенції розвитку Миколаєва. Я думаю, що це не останній проєкт, і будемо слідкувати, як там ви навчите своїх лідерів ставити мету. Я думаю, що якщо більше буде таких, як ти, то наше місто дійсно стане кращим, і область стане активнішою, тому що пасивної молоді в нас досить багато, але активної ще більше. Будемо в це вірити, так?
Так, звичайно. Дякую за запрошення, було дуже приємно. Дякуємо, заходьте ще, а ви залишайтеся, любі глядачі, на телеканалі «Миколаїв», назавжди багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей.